З хвилини на хвилину почнемо діалог з представниками країни, яка досі вважає, що в 21-му сторіччі можна силою вибити якісь результати надовго. Ми спробуємо довести, що це не так. Це перше. І друге, прошу вас не звертати увагу на всі ці фейки з якимись там прізвищами Янукович, Бойко, я не знаю, там кого вони ще хочуть призначити спецпредставниками по Україні. Типа Мураєв чи Ківа. Все буде так, як треба Україні і так, як треба нашим людям, які вже довели, що країна перемагає. Дякую.